Здорово. Короче, начинается этот видеоблогинг с того, что мы собрались на рыбалку. И сейчас я приехал уже за кентом. Удочки, хуюдочки погрузили. Едем с ночевочкой, с надеждой на крупную рыбку. Как оно будет, посмотрим. Прикиньте, вот лежит, вот я только подъехал, вот с той стороны лежит, короче, блок бетонный. И на нем написано «Витя лох». И я такой смотрю на это и думаю, за что? Я ж только приехал, что я уже вам не так сделал? Я не знаю, вот там, если будет видно, вон блок лежит под домом на углу. И там, короче, забавно. Так, пока там пакуют удочки, покажу вам такого аппарата. Киска ТМчик стоит под деревом, но... Тут обіцялось трошки, трошки то, трошки сьо. Ну, кажуть, якщо зайнятися їм, баксу 500 кинуть, то буде далі жарить нормально. Так, хай-тек технології. Жестковата якась, звісно. А ну. Машинки не льється. Що тут ще цікавість? Ой, бать. А, блядь, помята груша. О, ціла груша. Заєбісь. Дерева вже нема, ніхуя. Нема, ладно. Давайте ще пошукаємо, може ще якусь знайдемо ціленьку. Не з нашим щастям, я поняв. Ну ладно, хоч одненька є. Добре. Я поняв. Це тот самий КТМ, коли всі покатались, короче, а ти його чиниш. Це, по-моєму, сам тот варіант. Я ще зайшов, думаю, ну не КТМ. А потім вроді КТМ. Непонятно. Чуєш? Я поняв, що це тот самий КТМ, коли всі покатались, а чиниш ти, да? Так. От, я не ошибся. Я у тебе грушку залутав одну. А там нема більше ціла, я вже подивився. Я понял, так, нам... Ви кажете, зачем я камеру достав? Ні, це либо карасик, либо ляшик, ну щось не знаю, не похоже. Но... Давай, давай. Куда, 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 ты шо, ты шо, ты шо, ты шо, осё, осё, осё уже. Что там? Хороший кись этот. Нет. Да нет, это карасик кись. Ебать. Хороший карась. Аккуратно. Оце матумба. Ебать. Это карасик. Карбрэнный карасик. Де. Ой, там. Это я их выкармливал. Ти бачиш, як воно клюнуло? Ну добре, нормально. Сходу. Люб. Бай. Це карась чи ні? Чи не карась? Карась, карась. Карась. Карась як карп розміром. Не хуйовий. Оце ж тобі про що я кажу, що типа. А це ці кабанчики, тут такого мочать. Хочеш зняти? А? Хочеш, тихо, бляха. Падла. Ще нормально заглотнув. Да. А, тупо повезло, що я його витягнув. Дивись, щоб ти ж пацакай не потягнув. У нього тупо крючок насквозь вийшов, поняв? Нормально. Спінінги стоять там, а я знайшов тут такий пітачок небольшой. Ловлю тут малька. Бочка вон. Опа-па-па-па-па-па-па. Опа! Все. Где она? Тихо, тихо, тихо. Стой. Огромная рыба. Ну-ка, там сойдет. Правильно, правильно. У меня уже целый садок такой мелкой рыбы. Так, первая маленькая радость у нас за сегодня. Такий сомик маленький-маленький. Мы его сейчас отпустим. Но душу греет, пиздец. Давай, братан, сам справишься. Оп-оп-оп.
все, давай. Будешь великим, позовеш. Шуруй. Валера, не в ту сторону. В садок плыве, мені глянь. Ми зараз на той деві, ми трошки подержали. І оп, під корягу питається десь, бачиш? Уже не видно, конечно, на камеру. Да, гопрошка, конечно, ночью снимає шляпно. Зараз воно пливе. Так, ну що, утро. Трошки наловили. Десь 7 утра, плюс-мінус. Зараз десь часик, ми будемо збиратися вже додому. Короче, з цієї сторони якесь магічне місце, це спінінг останній. От ночью тільки він, короче, і працював. Там пару раз з нього поймали, і потім він більше всього у нього покльовок і всього взагалі на світі на нього. От. Зараз покажу, що ми тут наловили. За десь минут цих два карася таких плотних. Це якраз під утро вже. Ну і всяких там густіра, подлящики, всяка мілочовочка. Ну, короче, нормально. Котам буде що поїсти. І не тільки котам. Не знаю, зараз може ще щось буде. Я все ще при силах.